Летів шкереберть пасажирські автобуси і у столиці. На вулиці Олени Теліги на дорозі з чудовим покриттям. Його шофер не впорався із керуванням та відправив машину та 5 десятків пасажирів у нічний кульбіт. Наслідки цієї аварії наводять жах. Автобус перетворився на брухт. Наш Максим Кітиленко був на місці моторошні автопригоди та з'ясував її причини. Масштабна нічна аварія у столиці на вулиці Теліги. Тут, біля АЗС, перекинувся автобус з пасажирами. За попередню інформацію, автобус рухався з Кишинєва в Москву. В якийсь момент водій помічає ДТП на вулиці Олени Теліги, починає з'їжджати на другорядну. Однак слизька дорога під час дощу грає злий жарт з водієм. Його починає кидати, він відгальмовується. Як ви можете бачити, тут є гальмівний шлях на 20 метрів. Машину починає кидати, після чого автобус влітає в ось цей бордюр і далі разом з пасажирами перекидається. Перед нами была авария, три машины, и водитель хотел объехать их, и его занесло, и он пытался вырулить, не получилось на тормоз там нажать, и в общем мы слетели с бордюра. Он чуть-чуть притормозил, поменьше стал ехать, вот. А потом начал сильнее тормозить, и я вижу, что там авария. Он бы просто не успел бы затормозить до аварии, поэтому он начал сворачивать. В результате аварии вся правая часть автобуса счесана, вибите боковое скло, переднее. Саме его, до речі, зі слів очевидців, вибив саме водій, після чого 46 пасажирів змогли вилізти з понівеченого автобуса. Однак не обійшлося без постраждалих. Восьмеро людей доправили до лікарні. Ну, у меня тут рана большая была, зашили, скорой забрали быстро, ну, поехали в больницу, зашили, тут тоже ухо чуть как-то. Благодарим Бога, что смертей нет.